небезпека цього літа видалася аномальною, складно усім. Та сьогодні ми поговоримо про вагітних і немовлят. У нашій студії Наталія Руднєва, доула, експертка з грудного вигодовування. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. Пані Наталія, знаємо, що важко зараз породіллям і тим, хто їм допомагає. А маленьким діточкам так взагалі. Вони можуть кричати без перестанку і не розуміти, як же охолодитися. Отож, розкажіть, будь ласка, як спека впливає на вагітних, чи не прискорює процес народження дитини? Так, спека нас охопила, і незважаючи на те, що це начебто вже не перше літо, коли ми стикаємося з такою спекою, але нам вже треба перейняти досвід країн, де спека – це норма життя, і хочеться звернути увагу, перш за все, на ритм життя в такі дні, тому що в спекотних країнах люди адаптувалися, в них є перерва в день, в них є сієста, в них є спеціальні напої, так треба і нам перейняти цей досвід. Хочеться звернути увагу, що спека – це перш за все як підготовка до пологів. Як можна поглянути на спеку, як на підготовку до пологів? Пологи зазвичай перетікають непередбачувано, і жінка не може врахувати всіх обставин. І вона тренує своє прийняття, вона тренує свою увагу, як їй зайняти те положення, щоб їй було більш комфортне. Тому і спеку можна взяти як такий тренажер, коли я розумію, так, зараз спека, але що зараз я можу зробити для того, щоб моє тіло відчувало себе більш комфортно. І хочеться звернути увагу, перш за все, на те, що коли ми через це питання підходимо до спеки, то жінка трішечки заспокоїться, тому що вона отримує інформацію. Перш за все, хочеться звернути увагу на ритм дня. Так, є прогулянки, але вже це такі будуть прогулянки або рано вранці з капелюхом, з хусткою на голові, щоб сонечко не припікало. А потім вже будуть прогулянки під зорями, коли прохолода буде хоч трішечки нагадувати, що вона є. Але ці прогулянки повинні бути не у комендантську годину. І тому ці прогулянки будуть ще допомагати тілу підготовлюватися до пологів, та й безпередньо вже в пологах, тому що піші прогулянки, вони запобігають набрякам, наприклад, з котрими стикаються багато жінок під час останніх місяців вагітності. І тому, що треба ще, на що треба звернути увагу, коли така спека? Фізичне навантаження. З одного боку, це піші прогулянки, з іншого боку, це відвідування басейну може бути, або навіть тренування легкі вдома. І тут, якщо звернутися до практики, то легка така позиція, коли жінка стає на лікті та на коліна, розвантажуються її нирки, животик опускається вниз, і їй стає вже легше, і це зменшує набряки. Але перед тим, як виконувати любі вправи, краще порадитися з лікарем. Це якщо брати практичну сторону, як же переживати оцю спеку. Потім хочеться звернути увагу на те, що їжа, вона може як додавати нам енергію, так і забирати всю останню енергію, яка в нас ще залишилася. І тут знову все переплітається з пологами. В пологах треба розраховувати свої сили, щоб їх вистачило до самого завершення, до цієї важливої зустрічі з дитиною. Їсти можна? Да, їсти можна, але ми вже налаштовуємося на те, що порції вони маленькі, вони легкі. Бо під час вагітності дитина займає вже багато місця, і шлунок, він такий вже йому не дуже зручний. Тому жінка сама по собі вже знає, що їй необхідні маленькі порції. Але зараз, коли вже є виноград і кавун, всього хочеться солоденького, то це солоденьке краще або в сніданок, щоб воно потім витратилась та енергія. За день? Да, за день. Бо їжа, вона буде впливати на набір ваги. А дітки, вони дуже гарно зростають на винограді, динях, кавунцях, тому що вони солодкі. І оце буває іноді така помилка, що жінка каже, та я там трішечки виноградика ввечері з'їла або кавунчика, але вага вона зростає. Тому треба це враховувати. Дієтологи взагалі рекомендують в таку спеку переходити на сніданок і вечерю. Ось поснідали, а потім ввечері під зорями погуляли і буде гарне самопочуття. Ну, але ж на ніч їсти не можна все одно, так, щоб не перенавантажуватись. Чи трошки? Ну, якщо воно хочеться. Бажання вагітної жінки, то таке. То закон. То закон. От ви про набряки сказали. І
ми розуміємо, що надмірне пиття води, воно ж буде впливати і на набряки. Як зараз не пити? Скільки взагалі треба пити, щоб врегулювати свій стан? Якщо взагалі не пити, то набряки будуть більше насправді. Ось тому що організм спрацьовує так, що він буде утримувати цю вологу. На що звертають увагу дієтологи? Вони звертають на те, що просто води буде недостатньо, бо тіло втрачає вологу. І щоб це компенсувати, то треба вода, такі напої, які з електролітами. Тобто можна навіть солону водичку трішки пити. Мінеральний. Квас, мінеральна водиця. Ну, тобто все, що для вас смачне. Я почала з того, що ми приймаємо досвід інших країн. Там багато різних напоїв. І ми можемо вже собі робити такі напої, щоб вони нам компенсували ту втрату вологи. Тому пити треба, але не тільки воду. Хотіла б звернути увагу, що не треба пити дуже холодну воду, бо це якраз і може ще нашкодити, так як і перепад температур, коли, наприклад, жінка в день, якщо є необхідність, вийшла, а потім на вулицю, а потім зайшла до магазину, а там вже прохолодніше, навіть якщо вимкнули світло, то це може привести до хвороби. І хочеться звернутися до родичів, жінок, котрі очікують діток народження, щоб вони оці зобов'язання взяли на себе, щоб берегти, оберігати жінку, щоб вона вменше потрапляла в такі температурні гойдалки. Сьогодні ми говоримо про те, що важко усім, звичайно, і ось такі перепади нам дають можливість частіше ходити в душ. Так, ми можемо протягом дня декілька разів його приймати, і хочеться зануритися, ну, от прям в крижану воду, щоб було легше. Який температурний режим краще для вагітних жінок, і особливо, якщо це жінка на останніх місяцях, то як ви рекомендуєте приймати ванну чи душ краще? Температура води завжди повинна бути комфортна для жінки. Якщо дуже холодно і жінка до цього не звикла, то знову буде контраст, і це може привести до хвороби. Чим більше срок вагітності, то вже треба так тихенечко доходити, щоб все було лагідно. Тому, якщо є змога, є вода, є більш-менш світло і хочеться піти в душ, комфортна температура. Навіть комфортна температура 30 градусів води – це вже буде легше, ніж коли ти виходиш з душу. І це дасть вологу і тілу, і полегшення. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем. Пані Наталія, а скажіть, будь ласка, як доули працюють у спеку? От наскільки зараз складною є робота усіх фахівців, які беруть участь у важливому моменті народження дитини? Ну, коли відбувається процес пологів, то жінка, вона найголовніша, і тому вже інші, котрі оточують, вони будуть підлаштовуватися. Це не найголовніше, бо цей день такий довгоочікуваний, і всі, хто йдуть допомагати жінкам, вони це розуміють. І я би хотіла звернути увагу, що тут ти більше можеш підказати жінці, як їй зробити так, щоб їй було більш комфортно. Наприклад, ви приїхали до пологового будинку, і вам пощастило, у вас сонячний бік, тепло в палаті, світло вимкнули, кондиціонер не працює. Що робити? Дуже пощастило. Да, якщо так дуже пощастило, то перш за все можна намочити рушники і рушниками обтирати тіло. Поки жінка переживає переми, це може зробити доула. Можна взяти з собою пульверизатор, щоб оприскувати хоча б собі обличчя. Це теж буде додавати полегшення. Зазвичай обризкування водою, воно може і при будь-якій температурі бути в пологах необхідним, щоб жінці якось було легше. Треба звернути увагу жінки ще під час підготовки до пологів на одяг, який вона з собою бере в пологи, тому що це переважно повинні бути натуральні тканини. Наприклад, шовк, він взагалі знижує температуру тіла. Віскоза, якщо це штучна тканина. Тобто в пологах зазвичай взагалі є така рекомендація, щоб одяг був домашній. Це не штучний одяг, який можна купити в аптеках, щоб було все стерильно. Ні, повинна бути домашня атмосфера в пологовій залі. Тому хай породілля зверне увагу на такі натуральні тканини. Але якщо і навіть в тканинах дуже спокійно, то дозволяється бути як комфортно, без одягу. Жінці в пологах дозволено все.
Ось так. А зараз є такі випадки, коли народжують у воді, наприклад. А коли ось така спека, чи рекомендували би ви такий вид пологів? Коли дитина народжується у воду, якщо це вже трапляється, то вона ще не робить той вдих, щоб ковтнути цю воду. І потім, коли вона вже з'являється на світ, її все одно обтирає. То якщо це відбувається, то я не думаю, що це може дуже зашкодити. Тим паче, що ті лікарі, які приймають пологи, вони беруть на себе відповідальність, тобто вони знають, що вони роблять. Бо це таке вже питання більш медицинське. Ну, взагалі, потрібно дуже обережно ставитися до будь-яких експериментів. А якщо ви не зовсім впевнені, то ну, порадьтесь, 2-3, 10, не знаю, там 20 разів, нехай краще жінка порадиться. Ну, так, тому що пологи у воду, вони звучать дуже гарно, але є багато особливостей. Як взагалі пологи, жінка може готуватися до пологів у воді, вона може мріяти, шукати пологи, знайти басейн, все, що завгодно зробити, а потім під час пологів сказати «я не хочу» і все. І все це питання завершиться тим, що вона просто не захоче народжувати у пологах, у воду. Бувають і такі випадки, буває. Так, пані Наталя? Все буває. Часто зустрічали, мабуть, породілля, коли у них ще зараз стреси впливають. До речі, стрес – це дуже важливо. І пологи у війну, от якраз ви також з навчання в цій темі, ви знаєте, як жінці поводитись у війну в пологах. І вже, мабуть, були екстрені випадки. Розкажіть, будь ласка, про це. Під час пологів, котрі відбуваються під час війни, то хочеться звернути увагу, щоб жінка тренувалася до цього переключати свою увагу. Бо розслаблення – це основний фактор, який допомагає проживати пологи. Бо тоді більше відтворюється окситоцину. І на що звернути увагу треба? На те, щоб вимкнути телефон. Бо якщо буде повітряна тривога, ви про це дізнаєтесь. Треба зняти годинники, які постійно показують всі повідомлення, бо це дуже відволікає. Пологи – це процес тиші, це процес темряви, коли жінка розслабляється, погружається в свої тілесні процеси. І тобто всі фактори, котрі можуть відволікати, їх треба прибирати. Наприклад, навушники, вони теж будуть відволікати. Якщо родичі будуть турбувати під час пологів, ну як ти там дізнав, якщо там тривога? У жінки вже йде процес, їй вже що йде сирена, що не йде, що є вибухи, що немає, в неї є цей процес і їй треба його продовжувати. Тому завдання тих, хто оточує і родичів, які знаходяться вдома, не турбувати і вірити в те, що ЗСУ нас береже. Так, що все буде добре в пологах, звичайно. Да. Бо ракета на Дніпро, наприклад, така звістка, чи щось іще подібне, то може збити процес, буде ще складніше тоді, народити дитину. І тоді можна звернути увагу на хоча б на своє дихання. Завжди дихання, воно може допомогти в пологах. Наприклад, ти ще не доїхав, ти прочитав це повідомлення. Вдих і довгий видих, він вже тебе нормалізує. Тобто, треба орієнтуватися на те, що є під рукою. Дихання є. Любі предмети є, можна порахувати. Сині штори, жовтий сік, в мене там такий-то манікюр. І це вже перелаштує, відключує від того неприємного повідомлення. Діти, особливо новонароджені, вони дуже гучно реагують на будь-які зміни. Зміни можуть бути, наприклад, в спекотні дні, так? Коли дуже жарко і дитина просто кричить, не може заспокоїтися. Батьки теж не розуміють, що робити, тому що дитина в них з'явилася недавно, немає ще такого досвіду і шукають що завгодно, аби її охолодити, і ось тут можуть бути проблеми. Найголовніше, треба міряти температуру. От коли дитина народжується, лікар-неонатолог звертає увагу на те, що поки ви знаходитесь в пологовому будинку, поки встановлюється терморегуляція дитини, то треба вимірювати температуру кожні 3 години. А ще додатковим терморегулятором температури є мамине тіло, бо мамине тіло, воно може як підняти температуру, так і знизити. В нормі для новонародженої дитини температура 36,5-37,5. Тому
не треба лякатися, якщо ви на термометрі побачили 37. Краще дитину роздягти, навіть зняти підгузок, покласти її мамі, щоб була шкіра до шкіра. Якщо, наприклад, дуже спекотно, то можна через пелюшку, але це дасть змогу вирівняти температуру. І тут зазвичай виникає ще питання, дуже часте на консультаціях під час грудного вигодовування, чи треба додавати ще водичку малечі. До 6 місяців в молоці, якщо дитина знаходиться виключно на грудному молоці, є біологічно активна вода. Це 88%. І вона компенсує всі необхідні мікроелементи. І там і ті ж самі електроліти, які необхідні як дорослі, так і дітям. Тому, якщо ви даєте додатково воду, то ви приводите до такого ризику про якість води, про вимкнення світла, що відбувалося з тією водою, і що буде з мамою, коли вона пропустить свої годування, які в неї будуть відчуття. Тому краще до 6 місяців не давати водичку. Просто грудне вигодовування, да, і все, звичайно. Були такі дослідження спекотних стран, Індія, Іран, і там група матерів, які давали тільки груди, вони найкраще полегшували стан своїх дітей. Тому можна вірити дослідженням, ми живемо в епоху досліджень, що все-таки грудне молоко природа продумала для того, щоб допомагати діткам і матерям. Якщо дуже спекотно, просто погодувати дитину, якщо вона годувати плаче. Годувати стільки, скільки вона хоче. Тому що дитина, як на спеку, може реагувати через крик, через почервоніння, так і через довгий сон. Тому тут треба звертати увагу на те, щоб перерва в годуванні не була більше, ніж 2 години, коли така спека. І малеча ще до 6 місяців. Пані Наталі, ну, сподіваємось, що ми гідно переживемо усі випробування. Звичайно, що і війна, і спека, і все, що зараз є, це справді складна ситуація, відключення світла, так? Але ми ж сильні, і ми все зможемо, так? Це нас навчить, і ми будемо надавати приклад іншим. І я думаю, що це покоління, яке народжується, зростає, воно адаптується до цього, і все в нас буде Україна. Дуже дякую вам. Наталія Руднєва, доула, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.